усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. У Почаєві звели новий храм. 18-19 травня у Тернополі триватиме 5-та західноукраїнська туристична виставка-фестиваль. Цими вихідними Тернопільський театральний майдан зацвів вишиванками. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян зустрівся з активом Чортківського району. Спілкуючись з учасниками зібрання, керівник краю наголосив на важливості реалізації в повному обсязі завдань, які поставив президент України Віктор Янукович. Першочерговою на сьогодні є програма оздоровлення дітей. Голова облдержадміністрації ознайомився із підготовкою до відкриття центру надання адміністративних послуг. Центри з надання адмінпослуг повинні створити у кожній області. Валентин Хоптян зазначив, це налагодить співпрацю між владою та громадськістю. У кожному районі ми відкрили його в Тернополі, показали, зібрали голів адміністрації, заступників і тих людей, які будуть займатися питаннями керівництва цими центрами по наданню послуг, адміністративних послуг. І десь буде порядка, в залежності від району, десь біля 66-70 різних. Це те, що люди мають приходити і в одному місці одержувати всі послуги. Голова облдержадміністрації ознайомився з навчальним процесом та матеріальною базою у школі номер 5 Чорткова та Чортківського палацу для дітей та юнацтва. Валентин Хоптян подарував навчальним закладам плазмовий телевізор і відеопроектор. Оглянув плавальний басейн, у якому займаються вихованці палацу для дітей та юнацтва. Керівник краю наголосив на потребі створення навчальних закладів за новими стандартами. Віктор Федорович поставив чіткі завдання, що кожна нова школа, яка будується, обов'язково з плавательним басейном, стадіончиками, пластиковими крісла. І ми вже збудували такі школи в минулому році в області. І будуємо вже в цьому році. От дві школи ми будуємо знову нові з плавательним басейном. Добудови робимо в старій скалаті. До школи робимо добудову спортивного зала великого, всіма гіровидами вида спорту. І баскетбол, і волейбол, і міні-футбол, і гандбол, і великий теніс з плавательним басейном, зал 25×36. Думаю, що десь ваша школа, якщо вона така одна із великих, вона заслуговує на це теж уваги. Під час робочої поїздки Валентин Хоптян побував також у Заліщиках, де відвідав Заліщицький дитсадок школу Монтессорі. Відвідує навчальний заклад 115 дітей. Тут займаються за спеціальною програмою італійського педагога і лікаря Марії Монтессорі. Вихователь іде за бажанням дітей, тобто вихователь насаджує свою думку, не насаджує свою програму, а то, що хоче вихователь, ну, звичайно, підкориговує дітей, але за допомогою посібників. Валентин Хоптян позитивно оцінив роботу дитячого садка та наголосив на необхідності створення дошкільних навчальних закладів у кожному населеному пункті нашого краю. В програмі, оцю, яку сьогодні поставив президент Віктор Федорович Янукович, що дійсно нам потрібно підтримати нашу молодь. І талановиту молодь, і підростаюче молодше покоління, щоб воно виховувалося і розумними, і сильними, здоровими, тому що це майбутнє нашої держави. Що виховуємо, таку буде мати в дальнішому державу. На Тернопільщині з'явився храм, який є одним з найбільших храмів України. У церкві Преображення Господнього у Свято-Успенській Почаєвській лаврі відслужили першу божественну літургію. Богослужіння зібрало тисячі вірян, паломників з усієї України і сусідньої Росії. Завершив літургію митрополит Київський і всієї України Володимир. Він звернувся до православних християн з вітальним словом. Капсулу під будівництво храму Преображення Господнього заклали ще у 2009 році. У 2011-му масштабне будівництво вражало котлованом глибиною у 10 метрів. Велику будівлю звели менш ніж за 3 роки. Символічно, що першу літургію у храмі відслужили того ж дня, коли й заклали капсулу під новобудову. За формами храм нагадує Успенський собор Московського Кремля. Згідно з канонами, у ньому один центральний купол і 12 менших, що символізують Ісуса і 12 апостолів. Храм Преображення Господнього може вмістити 6 тисяч вірян. Роботи в храмі триватимуть ще десятки років. Попереду розпис.
Сьогоднішній день особливий тим, що сьогодні в нас блаженніший владика Володимир тут в нову збудованому соборі Преображення Господнього, який капсула якого була закладена 3 роки тому назад, а фактично він збудований за 2 роки. Звичайно, там ще багато є робіт, але ми сьогодні перша служба, якраз першу службу провів безпосередньо блаженніший владика Володимир. І знову ж таки, ми будемо продовжувати, але ми в цьому році, ви знаєте, святкуємо 28 липня, буде 1025 років хрещення Київської Росії. І в рамках цього свята якраз відбулося сьогоднішнє дійство. Хочу сказати, що область теж долучилася до будівництва цього собору, і ми далі будемо активно надавати допомогу, так як і всім храмам, які є на території нашої області. Ну, а що стосується святкування, то я хочу сказати, що президент нашої держави Віктор Федорович Янукович наголосив нещодавно про те, що якраз святкування 1025-річчя хрещення Київської Русі, це якраз має бути тим об'єднуючим фактором, щоб об'єднувати народ нашої держави. Я завжди говорю, ми відбулися, нас признав весь світ сьогодні, але нам треба об'єднувати державу. Нам немає що ділити. Ми велика країна в центрі Європи, і ми маємо бути єдині. І продовжуємо тему релігійну. У селі Мала Іловиця Шумського району вшанували пам'ять преподобного Амфілохія Почаєвського, чудотворця і святого. З цієї нагоди освятили на купольні хрести для свято-Амфілохіївського храму. Про це дивимось далі. Традиційно травневими днями в Малій Іловиці вшановують пам'ять уродженця села святого Амфілохія Почаєвського. Перед смертю святий заповів побудувати на своїй землі храм і монастир. Цього року День пам'яті розпочався урочистим хресним ходом від Свято-Вознесенського храму села Велика Іловиця до храму преподобного Амфілохія. Участь у ньому взяло духовенство краю на чолі з високопреосвященнішим Нестором, архієпископом Тернопільським, Кременецьким і Бучацьким. Після архієрейського богослужіння відбулося освячення 5 накупольних хрестів для храму, який звели за рік. Звичайно, велике чудо, як для мене, тому що я безпосередньо з тим зв'язаний, що і до кінця не можу навіть сам збагнути, як це сталося, що за рік без, скажімо так, таких явних спонсорів, які б могли багато вкласти в це будівництво, їх не було. По суті, храм будується за пожертви простих, звичайних людей. І для мене це ще один доказ того, що преподобний якраз хоче не слави одної особи якоїсь, яка б тут на землі збудувала цю святиню, а він хоче, щоб до цього доклався весь люд, який любить Бога, шанує Бога. Вшанувати святого прийшли віряни, жителі села і околиць, гості, а також народні депутати і депутати обласної ради. Цілим своїм життям, своєю працею, тим, що він допомагав людям, допомагав воїнам УПА, не боявся за своє життя, допомагаючи іншим, яким не дозволяли в той час допомагати. І був впевнений в своїй праці і після смерті казав, що навіть пісок на його могилі буде теж зціляти людей. І тому люди часто приходять до його могили, просять допомоги і порятунку. Святий він цікавий тим, що, будучи навіть святим Української православної церкви Московського патріархату, визнаний Московським патріархатом як таким, він активно прилучався до зцілення людей, котрі віддавали своє життя за незалежність України в рядах Української повстанської армії. Зокрема, тут недалеко, от кілька кілометрів звідси, знаходився штаб УПА «Південь» в Антонівцях. І святий, і до нього, до святого постійно приходили ці люди. Старші жителі села і досі пам'ятають преподобного Амфілохія. Згадують про дива, які він творив, є й ті, кому він допоміг. Я займався спортом. Ну, стрибав висотою вилами в ключиці. Оцю. Ну, не міг нічого робити, я прийшов до нього, він обглядів, подивився і каже, будеш юначити, довго працювати тією рукою. І отже мені 65 років, я не чую, щоб мене що заболіло. То я вірив в те, що він
дуже мав таку силу. Проектно-кошторисну документацію на будівництво храму Святої Трійці передали громаді села Рохманів Шумського району від фонду «Галичина-Волинь». До директора фонду Володимира Клименка люди звернулися ще у жовтні. Громада не могла самотужки усе оформити, адже на виготовлення проектної документації потрібно було понад 40 тисяч гривень. Півроку над документами працював архітектор з Києва. Будівництво храму селяни розпочнуть уже незабаром. Основним із законів християнства є любов до свого ближнього та творіння добра для людей. Тож, як вияв любові та поваги, передаю сьогодні вашій церковній громаді від Володимира Клименка проектну документацію на храм в честь Святої Трійці в селі Рохманів Шумського району. Бажаю вам Господніх благословінь в цій почесній місії побудові нової церкви. В цьому пакеті знаходяться всі проекти для будівництва нашого храму. І ми сьогодні отримали цю велику радість, бо ви знаєте, що нелегко все, поки ми старалися. Но Володимир Олександрович не тільки людина, котра від щирого серця, а з радістю, бо знає, що таке духовний храм. Хочемо привітати також від нашого храму. Цією іконою передаємо через їхній фонд, щоб вони передали Володимиру Олександровичу і побажали від нас крепкого здоров'я, радості духовної на многоє і благоє літа. 5-ю західноукраїнською туристичною виставкою фестивалем зацікавилися туристичні фірми з зарубіжних країн. Про це повідомили організатори виставки, яка триватиме у Тернополі з 18 до 19 травня. Деталі у сюжеті. Заходи для покращення туристичного іміджу Тернопільщини, прес-тур для всеукраїнських засобів масової інформації, рекламно-інформаційний тур для представників туристичного бізнесу. 17 травня у нас на базі Тернопільського національного економічного університету у нас буде проходити туристичний захід, це семінар-конференція під назвою «Гостинне місто». Цей семінар-конференція буде проводитися спільно з Державним комітетом курортів і туризму, на який запрошено мав приїхати якраз голова комітету пан Самарцев. На жаль, він захворів, йому зробили операцію і, на жаль, приїхати не зможе, але пообіцяв, що буде відеолекцію проводити, відео-виступ зробить свій. Приїжджають представники комітетів Верховної Ради відповідні, приїжджають представники з асоціації міст, тобто це всі районні центри міста нашої області.